Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. Я Соломія Струс. І далі коротко про головні події дня. ЦВК достроково припинила повноваження усього складу окружної виборчої комісії номер 163. Молодшу групу тернопільського садочка номер 14 закрили на карантин через кишкову інфекцію. Відсьогодні люди можуть отримати зекономлені субсидії за лютий готівкою у відділеннях Ощадбанку. Центральна виборча комісія достроково припинила повноваження усього складу окружної виборчої комісії номер 163 із центром в Тернополі, повідомив прес-секретар ЦВК Костянтин Хівренко. ОВК порушила вимоги виборчого закону щодо права пропорційної частки кожної категорії посад у дільничних виборчих комісіях для кожного суб'єкта внесення відповідного подання, встановивши переваги при призначенні голів, їх заступників та секретаря дільничних виборчих комісій для окремих кандидатів на пост президента України. Окрім того, як вбачається з пояснень, наданим головою цієї комісії, окружною виборчою комісією порушено порядок підготовки та розгляду питань на засіданні комісії. З таких підстав комісія скасувала постанову окружної виборчої комісії з виборів президента України територіального виборчого округу номер 163 від 10 березня 2019 року номер 8 про утворення дільничних виборчих комісій в межах ТВО 163 та достроково припинила повноваження усього її складу у зв'язку із порушенням нею закону України про вибори президента України. При цьому встановлено, що кандидати на пост президента України, які мають право подання кандидатур до зазначеної окружної виборчої комісії, можуть не пізніше 24 години 14 березня 2019 року внести подання до Центральної виборчої комісії щодо кандидатур для включення до її складу. Комісія зобов'язала ОВК територіального виборчого округу номер 163 після сформування її нового складу до 16 березня 2019 року утворити дільничні виборчі комісії в межах вказаного територіального виборчого округу з неухильним дотриманням вимог закону. Третю молодшу групу 14-го садочка сьогодні закрили на карантин, повідомила заступник начальника управління освіти та науки Тернопільської міської ради Ірина Сум. У п'ятьох дітей цієї групи виявили кишкову інфекцію. У двох хворих діагноз лабораторно підтвердили – ротовірусна інфекція. Про це повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грисько. В інфекційному відділенні Тернопільської міської дитячої лікарні перебуває одна дитина. Інші четверо вдома, повідомила лікар-інфекціоніст Наталія Хомак. Ми знаходимося на території дитячого садочка номер 14. Як повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби Наталія Грисько, в одній із груп зафіксували 5 випадків захворювання на кишкову інфекцію. Наразі директора на місці немає, ситуацію ніхто не коментує. Це інфекційне відділення Тернопільської міської дитячої лікарні, до якого 9 березня поступили четверо дітей, ще одна дитина 10 березня, повідомляє лікар-інфекціоніст Наталія Хома. Зараз на стаціонарному лікуванні перебуває одна дитина, її мати ситуацію не коментує. 9-10 березня було зареєстровано 5 випадків гострої кишкової інфекції ротовірусної етіології. Інформація була передана в санстанцію. На даний момент в стаціонарному відділенні ще є одна дитина, двоє діток вже виписані. В задовільному стані вони виписані. Дитинка, яка перебуває на даний момент в стаціонарі, вона середньотяжка, але з позитивною динамікою. Інфекція – механізм передачі фекально-орально. Тобто тут десь через брудні руки, через якісь непомиті овочі, непомиті фрукти. Зараз триває підрозслідування та з'ясовують обставини, що могли спричинити групове захворювання, розповіла завідувач відділу епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Марія Павелєва. За її словами, від початку року це перший спалах кишкової інфекції в області. Крім того, визначено коло контактних, тобто це крім діток, це є і персонал, який є в цьому дитячому закладі. Проведено обстеження як діток, тих, які наявні були, так і персоналу. І відповідно будуть проводитися дослідження.
враховуючи те, що, можливо, не тільки бактеріальне походження даного захворювання, а й вірусологічне, відповідно, додатково будуть обстежуватися контактні і, відповідно, хворі на вірусологічну, тобто вірусологічні лабораторії з метою того, щоб все ж таки подивитися і визначити, що саме і який збудник послужив і що саме призвело до даного захворювання в організованому колективі. Богдан Буденчук, Марія Котенко, Андрій Бодак, Юрій Багрій. Новини. В приміщеннях дитячого садка протиепідемічні заходи провели 11 березня. Там зробили дезінфекцію, повідомила прес-секретар Держпродспоживслужби області Наталія Грицько. Ми будемо намагатися зв'язатися із директором цього дитсадка. Віднині майже 34 тисячі жителів області, яким призначили субсидію до 31 грудня 2018 року, зможуть отримати її у готівковій формі через платіжну систему «Швидка копійка» у місцевих відділеннях Ощадбанку. Про це повідомив начальник тернопільської філії Ощадбанку Ярослав Соляр. Загальна сума виплат субсидії по області – близько 51 мільйона гривень. Наша знімальна група побувала в одному з відділень Ощадбанку у Тернополі. Це 18-те відділення Ощадбанку на вулиці 15 квітня у Тернополі. На 10:30 ми нарахували тут 52 осіб. Тернополянка Тетяна Яциковська прийшла, аби оформити банківську картку. Субсидію отримує впродовж 5 років. Я прийшла в Ощадний банк, тут мені повідомили, що потрібно спочатку оформити карточку Ощадбанку, і тоді на ту карточку впродовж 2-3 днів будуть перераховані, зараховані кошти. От я таким зараз цим і займаюся, оформляю карточку. Керівник відділення Надія Кушнерик розповідає, від 9 години ранку банківські картки оформили близько 30 тернополян. Одні відкривають картки, інші зразу займають чергу. У нас виділена окрема каса для виплати по швидкій копійці нашому внутрішньому переказу, щоб люди не стояли в трьох чергах, тільки в одній черзі для виплати субсидій. Також дівчата відкривають, як бачите, картки, щоб на слідуючий місяць люди вже не стояли в чергах і могли сплачувати. Через термінали допомагають сьогодні двоє працівників, через банкомат отримувати чи сплачувати через нашу Ощад24/7 є в нас сайт, де можна сплачувати комунальні чи будь-які інші платежі, щоб зайвий раз не відвідувати відділення на слідуючий місяць. На 11:45 біля каси номер 3, яка видає грошову компенсацію на оплату житлово-комунальних послуг, вишикувалася жива черга з 15 осіб. Тернополянка Марія Ярошевська прийшла до банку за півгодини до відкриття. Пів дев'ятої прийшла, до 9 години відчинили, така зробили карточку, і от від 9 години, ну півгодини стояла більше до години часу, бо була друга в черзі. І отут стою вже яка година. 12-та, півперша стою, комп'ютер не працює, глючий комп'ютер. Двоє людей переді мною тільки взяли субсидії. Яка година? Скільки чекати можна? Це просто жах, що робиться. Що вони зробили? Чим вони зробили краще для людей? А бачите, вони яка черга велика. Понад дві години у черзі молода мама Наталія Шостак. Оголошували спочатку, що дадуть відразу на руки, як буде паспорт і ідентифікаційний код, а виявили, що потрібно робити карточку. Виготовила картку, а тепер треба перекинути з рахунку на картку, чекаю тепер тут в черзі. Побігла додому, погодувала дитину, вернулась. Цікавимося у касира, чому так повільно рухається черга. Перезавантажена система в зв'язку з тим, що перший день виплата субсидій і дуже багато людей звернулося. Тобто в всій Україні перезавантажена система. І скільки на цю годину ви обслужили людей? Двох людей. Тернополянка Галина Кравченко розповідає, аби отримати субсидію, змушена виготовляти іншу картку. Мені дуже було зручно дивитися, оплачувати комунальні послуги через «Приватбанк». Тепер це все зняли, і мені прийшлося залишити свою важко хвору маму для того, щоб прийти, вистояти ту чергу, щоб, будемо казати, відкрити карточку. Потім ще треба вистояти там чергу для того, щоб її поповнити і, будемо казати, розчитуватися через касу. Вже буквально от буде 40 хвилин, як я тут стою, і черга так і не зміщується. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, новини. 35 жителів Тернополя сьогодні отримали грошову субсидію за лютий у відділенні Ощадбанку номер 18, повідомила керівник цього відділення Надія Кушнерик. Ще 53 осіб, за її словами, отримали картки для виплати субсидії.
Понад 30 бійців роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» та поліцейських управління патрульної поліції вирушили сьогодні у зону проведення операції об'єднаних сил. Там вони перебуватимуть 2 місяці, повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Термін важкий. Цих 2 місяці буде якраз відбуватися виборчий процес. І будуть додаткові завдання і додаткові випробування, тому що і забезпечити громадський порядок, і забезпечити пропускний режим, і пропускний режим тих, які захочуть голосувати в контрольованій Україні території. З управління патрульної поліції Тернопільської області відряджено 5 поліцейських. 4 патрульних поліцейських і інспектор роти ТОР. Нашим основним завданням на визначеному місці несення служби буде перевірка транспортних засобів, перевірка осіб, забезпечення безпеки на визначеному місці несення служби. До Тернополя приїхав кандидат на пост президента України Валентин Наливайченко. Він у залі засідань обласної спілки споживчих товариств зустрівся із жителями області. Як це було – далі у сюжеті. О 16-й годині має розпочатися зустріч з кандидатом в президенти України Валентином Наливайченком. За 5 хвилин до початку прийшла тернополянка Любов Карпик. Моя дочка живе в Канаді. Вона працювала разом з Наливайченком в американському посольстві і дуже тепло і відноситься до нього. Вона мені сказала, що буде зустріч. Валентин Наливайченко вийшов до людей о 16 годині 12 хвилин. Мету приїзду він формулює так. Головна мета – це довіра людей. З цією метою і зустрічаюсь, і дуже радий, що в Тернополі сьогодні друга зустріч з людьми. Мені було дуже цікаво і важливо зустрітися з робітниками підприємств, і зараз з інтелігенцією, з нашими представниками комісії, з незалежними активістами. Це єдиний і правильний шлях, я вважаю, для майбутнього президента. Зустрічаюся з людьми і переконую їх. На зустріч прийшов тернополянин Михайло Вадуцький. Коли по телевізору показують людей, то тоді важко, там вони, знаєте, собі самі заготовляють запитання, потім клоуни їм, клоуни це мається на увазі кореспонденти, задають їм ці написані запитання, і вони дуже гарно ці запитання відповідають. Коли подивишся людині в вічі, або будемо говорити, задасиш 2-3 запитання, зразу видно рівень розвитку цих людей, цих, будемо говорити, кандидатів, які сюди заїжджають. Я прийшов подивитися, який рівень цього чоловіка. Тернополянка Омеляна Парило каже, про зустріч дізналася з радіооголошення. Знаю давно пана Наливайченка, стежу за його принциповою роботою. Мені дуже імпонує, як він працював, очолював Службу безпеки України. То був справжній голова Служби безпеки України, який відкрив ці тайники, джерела, засекречені. Валентин Наливайченко так визначає відмінність його програми від інших. Маю чіткий план відновлення миру, деокупації, і цим відрізняюсь від всіх інших кандидатів. Знищити корупцію у владі, очистити, оновити владу, відкрити прозорі конкурси для українців. Наступного дня після виборів треба ухвалювати указ, засідання РНБО запроваджувати в дію. Про програму Валентина Наливайченка розповідає експерт Комітету виборців України в Тернопільській області Ігор Ковалик. Програма достатньо коротка, зжата, і він її презентував відповідно до того, як, власне, вона і написана, один до одного. Особливості програми. Програма стосується якраз напрямків безпеки, розвитку війська, те, що президент, в принципі, як от кандидат президента пропонує, трошки більше присвячено переселенцям і проблемам людей на сході. Що відсутнє? Відсутнє, на диво, відсутнє, власне, десь політика закордонних справах. По тій причині, що він все-таки фахівець, він був заступником міністра закордонних справ, і думаю, що варто було, напевно, йому подумати про це. Зустріч тривала годину. На неї, за словами прес-секретаря обласного штабу Валентина Наливайченка Тараса Савчука, прийшли 45 осіб. Анастасія Чечко, Юрій Багрій. Новини.
Валентин Наливайченко, 52 роки, одружений, має доньку, лідер партії «Справедливість». Валентин Наливайченко народився у Запоріжжі, закінчив Київський національний університет імені Шевченка за спеціальністю перекладач. У 1991-1994 роках навчався у Червонопрапорному інституті КДБ у Москві, припинив навчання за власним бажанням та повернувся в Україну. З 1994 до 2006 працював на дипломатичній службі в посольстві України у Фінляндії, США, Білорусі. У 2003-2004 роках – директор департаменту консульської служби МЗС України. У 2004-2008 роках – заступник міністра закордонних справ України. З 2006 до 2010 року – голова Служби безпеки України. За його керівництва СБУ відкрила для вільного доступу історичні архіви, які стосуються політичних репресій та Голодомору. У 2010 році став членом партії «Наша Україна». У 2012-му приєднався до партії «Удар» Віталія Кличка, обраний депутатом парламенту. Після Євромайдану знову очолив СБУ. Після того, як у червні 2015-го Верховна Рада проголосувала за його відставку, Наливайченко виступив із серією публічних корупційних звинувачень керівництва Генеральної прокуратури, Національної банку Державної фіскальної служби України. У 2017 році Наливайченко створив і очолив партію «Справедливість», яка висунула його кандидатом у президенти України. І до новин спорту. 3 золотих нагороди у змішаній та одиночній естафетах у двох вікових групах здобули тернопільські біатлоністи на другому етапі чемпіонату України з біатлону. Змагання тривали з 8 до 12 березня на біатлонній базі «Тисовець», що на Львівщині. Участь у чемпіонаті взяли близько 100 спортсменів 2001 року народження і молодші з Тернопільської, Львівської, Чернігівської, Харківської, Сумської, Київської областей і міста Києва, повідомила суддя змагань Світлана Крикунчук. І це всі новини на цю пору. Наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також ви можете переглянути наші матеріали на сторінці у Фейсбуці UA Тернопіль та на одноіменній сторінці у Ютубі. До зустрічі!